Згорів у власній оселі. У селі Глуб'янка Білокуракинського району через отруєння чадним газом загинув 63-річний чоловік. За попередньою версією, слідчих пожежа виникла через необережне поводження з вогнем. На пульт зв'язку ДПНЧ-27 від чергового Білокуракинського відділу поліції надійшло повідомлення про виявлення трупа чоловіка в житловому будинку у селі Глуб'янка, а також про сліди дії вогню у вигляді обвуглення постільних речей, матраца та подушки в даному житловому будинку. Черговий караул ДПНЧ-27 участі в гасінні пожежі не приймав, пожежа сама ліквідувалась. На даний час розглядається причина пожежі – це необережне поводження з вогнем загиблої особи. При виїзді на місце пригоди було встановлено, що чоловік помер. Фактів насильницької смерті не встановлено. Згідно висновку експерта, смерть настала внаслідок отруєння чадним газом.